Незаконне формування, яке несе і має назву Керченський міст, наразі повністю перекритий. Мова поки що йде про автомобільну частину мосту, тому що ми знаємо, прекрасно є автомобільна і залізнична. Так от він повністю перекритий, більше інформації немає. Але слухайте, дуже символічно, коли з 17 березня в Росії тривають так звані вибори президента, головна гордість Путіна, так, ми ж розуміємо, це перлина в його тиранії проти України, це Керченський міст і анексія Криму, про що він так говорив, коли Крим возвращається в родную гавань. От Керченський міст зараз перекритий. Наразі, кажу ж, автомобільна його частина. Ще є залізнична. Я вам нагадаю, що Служба безпеки України на чолі з Василем Малюком вже двічі пробувала на міцність цю незаконну конструкцію. І що демонструвало ці удари, що вона не є такою потужною. Тому що спочатку, нагадаю вам, були зірвані фургони, так, цистерни на самому мості, а потім наші надводні, вже легендарні дрони влучили в опори Керченського мосту. І це були дуже проблематичні проблеми сильні для Російської Федерації, тому що міст довелося місяцями ремонтувати. Якщо ви пригадуєте фотографії, то там от полотна саме Керченського мосту, вони так трошки втомилися, так, і абсолютно не були придатні для використання. Чи є зараз дим різного роду біля Керченського мосту, невідомо, будемо за цим стежити. Я нагадаю вам, що може бути два види там диму, а краще був би темний. Бо білий дим – це означає наступне, що самі окупанти задимлюють Керченську переправу, аби, до прикладу, дрони або інші якісь навігації з повітря не могли добре бачити ціль. Якщо це чорний дим, то тоді вже є влучання в міст, тому що десь там вже загорілося. Знову ж таки, будемо стежити, що відбувається на тимчасово окупованому півострові, але хочу вам сказати, що це було би дуже і дуже символічно саме в цей день 17 березня, власне, влучити по Керченському мосту. Згадаю про Білгород, тому що сибірський батальйон зайшов в новий населений пункт Білгорода, заявив, що, власне, взяв під охорону, так, місцевий будинок урядовий, відповідно, ось вони є. І кажуть, що далі будуть просуватися. Є також заява у нас керівника головного управління розвідки Кирила Боданова. Він прокоментував саме оці от заходи РДК сибірського батальйону на територію Білгородської Курської областей. Які нам відомо, вони не збираються закінчувати найближчим часом, будуть робити те, на що їм вистачить сил. А як ми бачимо за останній час, сил у них є достатньо, щоб як мінімум досягти обмеженого успіху. Що буде далі, побачимо з часом. Їх вже не можна назвати угруповуванням, це вже насправді стає сила.